Вранці 21 вересня сквер Попудренка заповнили чернігівці, які прийшли вшанувати пам'ять героїв, полеглих у боях за свободу і незалежність батьківщини. Цими урочистостями щорічно розпочинається День міста. Перші почесті у сквері віддають героям Небесної Сотні. До братської могили воїнів, що захищали чернігівську землю, містяни шанобливо кладуть квіти, дякуючи за їхній подвиг. У колі істориків наразі точиться спір щодо того, що святкують чернігівці – День визволення міста чи День вигнання нацистських загарбників. Одностайні в своїй думці – ветерани війни і жертви нацизму. Вони святкують День визволення Чернігова. Мене у 43-му році вивезли в Германію, в концлагер, де брали кров і проводили опити. І в 43-му році я знаходилась у Германії, в концлагері. Але для мене цей день святой, тому що все-таки освободили город Чернігов. Це необыкновенный праздник. Я, наприклад, прихожу з волненням. Потому что я знаю, многие тысячи и миллионы человек погибли за то, чтобы мы сегодня праздновали, за то, чтобы дети наши, внуки наши свободно росли. Чернігів без перебільшення зробив свій внесок у перемогу над ворогом. Він ледь вистояв у часи бомбардування і сьогодні входить у число найбільш зруйнованих у війну міст Європи. Його відновили і зберегли для нащадків. Чернігівці висловлюють шану батьківщині і, зокрема, місту, де лишаються жити. Дуже люблю Україну. Це родина моїх предків. Мій батько всю війну пройшов на конях. Він був в розвідці в конній. І коли він проходив через Чернігов, він соскочив з коня, на колені встав і поцілував землю Черніговську. Я багато написала стихів, посвящених місту Чернігову. Поетеса повоєнних літ Антоніна Іванівна Литовченко люб'язно декламує уривок вірша про Чернігів. Только вот Чернігов этот заставляет до рассвета призадуматься порой, как остался он живой, сохранившись тысячу лет от нашествий, войн и бед. Чернігівцям боляче вести мову про війну, що триває на сході України. Містяни жадають скорішого завершення цієї муки і відновлення миру в країні.